Вітаю вас на каналі Setanet. У цьому огляді я покажу вам, як задати проксі, якщо ви використовуєте такий бот, як Adrenaline для L2. Безпосередньо в самому боті немає можливості задавати проксі. Тому, щоб не проксифікувати всю операційну систему, рекомендується скористатись програмою ProxyFire, щоб проксифікувати виключно Adrenaline бот і надалі користуватись проксі лише з ним. Запускаєте ProxyFire. Вибирайте вкладку «Профілі», потім «Проксі-сервери». Вибирайте «Додати» і далі задавайте дані вашого проксі. У полях «Адреса» та «Порт» задавайте IP та порт відповідно. У розділі «Протокол» виберіть тип протоколу. Якщо у вас безкоштовний проксі, нічого більше задавати не треба. А якщо персональний, то зробіть активним авторизація. І ще нижче введіть логін та пароль вашого проксі. Коли ввели, перевірте проксі на працездатність, натиснувши «Перевірка». Якщо повідомлення відображається зеленим кольором, це означає, що проксі робоче, і ви можете ним користуватись. А якщо червоним, значить треба задати інше проксі. Коли все ввели, натискайте на «Окей» та «Так». Тепер виберіть знову вкладку «Профілі» і далі «Правила проксифікації». Нижче виберіть «Додати», щоб додати правило. Задавайте ім'я правила і в розділі «Додатки» вибирайте на вашому комп'ютері файл «AdrenalineBot» з розширенням «EXE». В полі «Дія» виберіть раніше заданий проксі, який буде використовуватись за Adrenaline. Натискайте на «Окей». Проксі тепер буде використовуватись з ботом Adrenaline і ви зможете обходити блокування. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і успішної вам роботи!